сьогодні у нас дійсно свято, тому що тут при будинку, де живуть діти наші, а їх у нас немало. Скільки? Ну, всього 28. Якщо так брати. Всього 28, ну, з нами всього 31. У нас ще один ся родив, 29. Так що 31 чоловік у нас. Сьогодні при цьому храмі освячена дзвінниця, 11 дзвонів, але вони з цвітного, з кольорового металу, бронза, мідь, олово. А виливані вони на заводі Вороніжі. Воронізький завод, той самий славний завод. Коли ми заказали дзвони, ми заказали, думали, як то ми розрахуємося, від дійсно ми думали одно, а заказали інше. То зразу Бог послав нам благодітелів. От. От одна жінка нам купила великий колокол зразу, потім іще один, потім іще так, що наша там лепта теж є, але, можна казати, одна четверта. Заказала нам Марина, то от святої Марини мучениці на дзвоні, який вона пожертвувала. Заказав Олександр, то святого Олександра. Тобто на тих колоколах або членів сім'ї святих, небесних покровителів. Такі в мене, звісно, проскользують думки, що може десь буде і монастир. І... Ну, але поки в мене така, все-таки, такий намір, я лелею думками, щоб я цих дітей виховав, виростив, щоб кого поженив, кого благословив на монашеський шлях життя. Тобто, як буде угодно Богу, і як вони будуть того ж бажати. Єпархії з радістю, з радушим наш ладика, він з радістю до нас йде, як ми його як батька тут бачимо, чувствуємо його любов. Ще це в нас ладика, якого ми всі любимо. Ми просто на одній ноті з ним, на одному диханні живемо, священники. Ну і, звісно, і всі прихожани нашої єпархії, ну так, звісно, з радістю сприймають і що можуть, допомагають. Я йшов заказувати 5 колоколів, 7. Самий великий, думав, 720 кілограм, а тут вийшло самий великий тона 300. І всього 2,5 тони. 11 дзвонів. Ну, але я, що цікаво, що я стільки взяв грошей, що мене були, все взяв. На завдаток. І представляєш, що я більше нічого не додавав. Так Бог дав. Ну, і я прийшов до мене, я дітям казав, що діти так і так. Ми ще будемо няньку молити. І діти ходили, Господи, поможи нам дзвони привезти. І Бог так поміг, що дзвони прийшли, але я не можу вам передати той трепет, коли дзвони привезли, розгружали. Так що я вважаю, що то... Діти вимолили дзвони. Діти вимолили дзвони, бо вони дуже хотіли ті дзвони.